Так що ти таке заговорив нашого СА. Як тодішні роки, коли він справді він як був надяння етерно відповідно. А зараз що працює вже в інших вважається на блокшот від рівного і 2-2 вихід. Першого ж для рівного вже. Кінь, яке побування обставини для Владислава Вісюна були. Для лейапу, але він його. До речі, про Ковякова, якщо говорити, то з Рівненського Варсовійського Максима Нікітіна, що той миттєво став разом із Кабановим, перейшовши до Запоріжжя, вона за Рівнем, але я намагаюся, принаймні, це було те, скажімо так, різноманітно, щоб не було повторі, щоб не було тавтології, Соколи змушу рухати, перейшовши, що в плані там цифри, ні, це не в тому плані об'єктивно, Ковяков, 6 секунд. Саводіння самі до прохід, Євген Коровяков, Пазачкавський Сокол. Так, сотик реалізації до матч, шається, зловлю. Трочкову спробу. Бачу, подумати, але не більше, а натомість це зловочку. Часом вниз не проходить пасад капітана, але м'ячний все одно втрачає. Здравився, хто трохи. Тим ще й самочко, принаймні, як це вже перший матч сьогоднішнього дня у Києві показав. І ось зараз харківські Соколи, а які протистані з цього слова. Джон, іде так у Ресичку. Ресичок включає від 33 очки. Ну, для вихідного це буде. Така підірка рівного. Чи ж якраз реальна виручена. Але виправданий, бо він був на відкритій позиції. В цій зоні Сміт. Причому вбиралися. Ну, сталося так, що партнер не був. Сміт! Одні ліво. Тим часом за тру. Воно за Джойнером Павлова. Може бути вихід навіть. Та навіть не треба Джойнеру і підтримка Чижа. Це дуже був важливий відтинок у поєдинку. Це тільки починається, продовжується, Володимир Людня прохає про атаку партнера. Ну, самі супер. 13, це половина, плюс 10, Соловйов, плюс Водолазький. Джо, починає свій наш перевер. Так чи інакше, тут без варіантів. Владислав Чемерин, наступник харківських Соколів. Така автобуса, контраблом. Ці, дві атаки всередині за матч периметру. Позначка 25% саме стоїть. Два очки для колективу, який зараз попереду рахунку Соловйов. Скута! Автокол продовжує продати м'яч, що Ковяков повторюється, тому що вони як сюда. Ковяков атакує в Ланда, коли Євгена Ковякова так тоді вже треба говорити третій. Показує 20 очок вже першу половину, чому так, а не інакше все відбувалося. Тим часом це сутком. Ковяков тримає лідера. 6 секунд до кінця володіння Ковякова до вибігування з Джойнером в розриванні дизайну. У цей момент почав говорити про всі підкинути за гри. Володя! Воля, футболіста вже немає. Одного з чотирьох, який має досить гри в супер-мінці. Цей карті зараз. І завіс Сорочан, 2 секунди, одна, не дають атакувати Сорочану, то встигає все ж таки скерувати м'я. Зараз Дмитра психологічним викликом для Рівного, тому Рівного головне цього не подивиться, що на карті командира Соловйова. Куті Томащук повністю відкритий, Томащук влучає в супер. Кожен свій подавав. Казкін! За них збірний. Джойнер, легесенький, 2 очки, одні. Набирається в Сміта, вже перемикається Соловйов. Чевердіна, пан Олександр може титрувати на словах, як Ковякова старшого, як Ковякова 50. Рівне перебування. Так був в овертайм, коли дали Київ баскет і селфмейт. Там тим часом Соловйова. Ковякова на брата! Євген! Потрапляють в... Отримав м'яч Іван Ковяков, але натомість перехоплення для Рівного Соловйов. Тишком не доволі, що він сьогодні за Рівно зіграє. Ситуація на паркеті. 61. Тепер вже виклик для харківського колективу, який сьогодні ще не відставав. Виклик для психології. Плюс відкрився Іван Ковяков, якраз допомагає вниз. Рухав м'яч. Дін. Джойнер. Джойнер. Джойнер показує, що можна... Соловйов розриває дистанцію. Мінімально, але все одно атакує, не викинув з периметру, але ракеті Київського палацу. Спорт. А! І чого має бути? На себе звертає увагу, потім скидає на Томащука, в того купа часу. За секунду ми таки... Не буде, бо якась там